800 тисяч гривень Харківському електромеханічному заводу інвестор перерахував ще 1 вересня. Ще 1 200 000 на рахунку підприємства мали надійти наступного дня. Про це журналістам повідомив губернатор. Після погашення боргів по заробітній платі влада планує віддати саме цьому інвестору частину Хемзу. А вже згодом, говорить Михайло Добкін, на заводі знов поміняється керівник. Я дав завдання готувати документи на нового директора на це підприємство, який показав своє видіння розвиття і существування государственного предприятия ХЕМС. В этом в своем видении написал все свои действия, что он будет делать для того, чтобы там не просто долги не образовывались, а предприятие еще развивалось, модернизировалось и работало. Інвестор припинив виплату грошей, коли дізнався, що на посаду директора ХЕМС з'явилася нова кандидатура, розповідає голова профспілки Зінаїда Стрілець. Мабуть, виплати почнуться лише тоді, коли буде достаточно відомо ім'я нового керівника, припускає жінка. І от як вони договоряться, там, почнуть ли нам, дійсно ли нам погасять на цій неділі всю задовженість, хотілося б в це вірити. Не розподіляє оптимізму Добкіна й більшість працівників ХЕМЗу. Люди жаліються, проживати без грошей за рахунок родичів або підробіток давно звикли. Я отримала ці 300 гривень, віддала борги. У мене п'ятерка залишилася, все, вся любов. Вивозять, метал вивозять, все вивозять відсюди. Станки і от так грузять, вивозять, а грошей немає. А нам нема на зарплату. А на зарплату грошей немає. І обіцяють, от, смотрите, от виступає Михайло Марко. Ми от там з ХЕМЗом все. Не краща ситуація і на заводі Шевченка. Тут вкотре розпродали майно. Перед кожними такими торгами Михайло Добкін не втомлюється обіцяти. Грошима з продажу приміщень та обладнання нарешті розрахується з працюючими і тими, хто хоче звільнитися. На останніх торгах, які відбулися 26 серпня, виручили близько 2 мільйонів гривень. Та зароблених грошей завітчани тоді так і не побачили. Видали щонайбільше по 100-200 гривень. Тепер Добкін, котре обіцяє втричі більше коштів, отримати вдасться з наступного аукціону 9 вересня. Та при цьому дату повернення боргів шевченківцям губернатор тепер вже відсуває подалі, до кінця року. Я не ісключаю можливості реалізації тої задачі, яку ми поставили, закриття повністю 100% боргів на даному підприємстві. Тим більше, що текущая заработная плата выплачивается на этом предприятии в полном объеме. Завітчани обіцянкам Добкіна вже не вірять. Кажуть, забули, коли востаннє тримали гроші в руках. 2 місяці тому, розповідає працівник підприємства Микола Нікішин, він отримав 15% від своєї заробітної плати. Проте за який місяць чоловік пригадати не може. Жена вже задовбала, говорить, коли гроші будуть, коли гроші будуть. Ну, от так от. Тут, я говорю, вже отримали зарплату, і вже б, як говориться, когті рвали відсюди. Поки губернатор не втомлюється роздавати обіцянки, працівники обох підприємств, в свою чергу, також обіцяють. Якщо вони не отримують всі зароблені гроші, будуть знову виходити з акціями протесту. Ірина Худокормова, Світлана Сірик, Дмитро Семенов, Андрій Домовий, агентство «Телевидение новості».